Доброго дня, мене звуть Ростислав Романів, тренер-дієтолог з євроліцензією. Сьогодні я хочу з вами проговорити про ту проблему, яка стосується великої кількості заздрісників. Знаєте, от є такі ситуації, коли люди деякі худнуть швидше, а деякі повільніше. І це правда. І сьогодні ми розберемо таких дві протилежних стадії, чи чоловік і жінка. Тобто, яка різниця між ними? Сьогодні назву вам три причини, які справді за мій досвід роботи з клієнтами показують, що є справді проблеми. Перший – це буде м'язева маса. Чоловіки насправді мають більшу м'язеву масу. Чоловіки насправді більше мають гормону тестостерону. Чоловіки насправді мають більшу кількість м'язової маси, яка використовує в подальшому більшу кількість калорій. І це нормально. Жінки ж мають менше, тому що я завжди, коли проводжу клієнта по нутриціології, так, я бачу показники на спеціальному приладі, який називається InBody, і там йде вимір. От, і вимірка, наприклад, проценту чоловіка по м'язовій масі, то в середньому десь 45% до 50%. 52% – це вже атлетична форма, тобто це вже вищий рівень. А жінки можуть мати 35% до 40%. Уявіть собі, що 10% грає важливу роль. Але ж не тут-то все так просто, тому що є пункт номер 2. І цей пункт номер 2 я сьогодні з вами буду розкривати. Пункт номер 2 – це те, що в жінок є планова функція. Тобто Бог створив нас і дав дітородну функцію саме жінкам. Тому що наш організм, наприклад, чоловічий, він може мати більшу стабілізацію, більше, знаєте, таке розхитування в житті. Ми можемо в одну сторону швидко запалитись, потім потушити це і піти в іншу сторону. В жінок все ж таки ментальна така стабільність своєрідна. І так само вона працює в метаболізмі. Чому так? Тому що уявіть собі, що жінка, яка готується до вагітності або яка є вагітна, різко щось змінює. Метаболізм буде і заповільнено все змінювати. На гормональному фоні є спеціальні гормони, які це будуть захищати. Тобто така зміна, вона буде відбуватися в організмі всередині повільно, навіть якщо зовні вона буде відбуватися. Уявіть собі, що жінка приходить, каже: "Все, я за місяць хочу скинути вагу", і починає діяти з бухти-барахти. І тут починаються веселі складнощі, тому що метаболізм, щитовидна залоза, вони будуть контролюватися іншими гормонами, наприклад, щитовидна залоза і гормони стресові, які будуть також допомагати спалювати жир, вони будуть заспокоювати організм, тобто буде вмикатися парасимпатична система на фоні симпатичної. І жінка буде отримувати менший спад жироспалення. За рахунок того, що метаболічні процеси, ви знаєте, що метаболізмом, як то кажуть, керують наші гормони, і це один з таких гормонів тироксин, тріодтеронін, вони зв'язуються саме в щитовидній залозі. Тому якраз і вся картина починається з гормонального фону. Тому жінку дуже важко розхитати в один напрямок. Але якщо тільки жінка протримається один місяць, вона переходить на це харчування, їсть все повноцінно, забезпечує себе йодом, магнієм, цинком, калієм, вона все додає всі елементи, забезпечує 13 вітамінів. І забезпечує також клітковину, протеїновий склад, амінокислотний, особливо незамінимих амінокислот по такому спеціальному індексу, який вивели американці і ввели його в Всесвітню організацію здоров'я, абсорбація амінокислот. Індекс, він дуже простий, можете ознайомитись, так і написати в Гуглі. Забезпечує себе вуглеводами і жирами, те, що я говорив раніше. Тоді жінка отримує можливість краще, як то кажуть, продовжити, чим чоловік. Тому що чоловік може різко скинути, наприклад, за місяць часу, а потім дуже сильно буксувати. Якщо забуксує, то вже забуксує надовго. У мене бували випадки з учасниками клубу, коли вони максимально педантично дотримувались програм харчування та тренування, і ми могли мати 1-2 тижні з такого застою. Це для мене сигнал, що в організмі вже стабілізувався оцей, та швидка стабілізація в чоловіків, вона вже працює проти них. Тому що вони вже не будуть так сильно працювати з тим меню, їм треба швидко робити корекцію, і ми робимо деколи в тиждень 2-3 корекції для того, щоб збити цей застій. І це спрацьовує. Жінок все просто. Якщо запустити, вони потім далі тримаються. Головне, що багато жінок худнуть з додатковими, знаєте, препаратами. Вони споживають різні таблетки і пігулки, але це ж розхитує також нервову систему. Особливо нейромедіаторні сітки, такі, наприклад, як концентрат ГАМК, гамма-амінокислотна кислота, це стабілізуючий такий, знаєте, трансовий такий нейромедіатор нашому мозку. І ще є такий глютамат. От якраз вони збивають в сторону глютамату, і будь-яке коливання збиває все в їхньому режимі. На жаль, це так, тому цей другий пункт, що жінкам потрібно зачекати. Трішки поступовість, трішки і прямо. Ось. Але якщо є ще третій пункт, жінки його також можуть враховувати, тому що велика кількість саме проблем щитовидної залози відкривається саме у жінок. Особливо після 30-35, коли вже вони народили дітей, і харчування, в принципі, у них було таке, знаєте, різносторонне.
стороннім. Що це відбувається? Відбувається таке, що не лише одна щитовидка, та, наприклад, ті ж самі наднирники, вони працюють по своєму специфічному режиму. Вони можуть перемикати, наприклад, виробітку естроген, вони можуть вимикати, наприклад, тестостерон, тому що вони якраз і займаються протилежно, так? В чоловіків виробляється естроген там, а в жінок виробляється там тестостерон. І коли йде збій на високому, наприклад, стресі, ментальному стресі, оця така своєрідна стабільні жінки може заносити їх в дуже сильний стрес і в такому стані їх тримати. Це, напевно, знає кожна людина, яка спілкується з жінками, в яких були просто важкі періоди в житті, вони падали духом, і це також провокувало на те, що вони виростали в вазі. До чого я хочу зараз привести? Щитовидна залоза, особливо гіпофункція, це коли в жінки починається період заповільного метаболізму, прямого заповільного метаболізму, і вони починають розпухати по всьому тілу. Це дуже просто, можна виявити це, наприклад, естрогеновий тип, це лише збільшення сідниць в бедрах, де зростання концентрату жиру, естрогеновий, в принципі, він спалюється простіше, але коли йде щитовидний, це гіпофункція, якщо щитовидка не збільшена, але вже, наприклад, тироксину чи тріотероніну, гормону щитовидної залози мало, людина отримує такий імпульс, який буде перешкоджати в подальшому, продовж якраз певного періоду часу, робити похудалки такі, так? Тому цій людині, якщо в них немає збільшеної щитовидки, лікарі ще рекомендують харчування, коли вже починає збільшування, проводиться певна гормональна терапія. От коли до мене приходять такі учасниці під номером 3 пункту, так, я їм стараюся допомогти насправді декількома чинниками, так? Тому що дехто каже, та прописуй більше йоду, але ж йод, засвоєння йоду проходить разом з селеном. Тобто багато мікро-макроелементів, які мають між собою зв'язуватись. Тому ви маєте це також знати, тому що деякі мікро-макроелементи вони можуть засвоюватись лише при присутності інших. Наприклад, на фоні магнію гарно засвоюється калій. Ось, і в такому випадку ви можете отримати збій, тобто вихід набряків і стабілізацію вашого організму. По харчуванню дехто каже, ну перейди на салати і все у тебе прийде. Ви переходите на салати, ну на жаль, ви не отримаєте того, що б хотіли. Можливо, якщо вас задовільнить випадаюче волосся, суха шкіра і лемки нігні, то ви просто потрапите туди, куди потрібно. Якщо вам цього не потрібно, збалансовуйте харчування на фоні жирів, білків, вуглеводів, вітамінів і забезпечуйте саме цей орган, який зараз дає збій. Тому що схуднути і оздоровитися – це деколи протилежні речі. Я б на вашому місці спочатку зробив так: підтримав ваш організм всіма необхідними мікро-макроелементами, оздоровив організм і далі дивився, як процес схуднення проходить набагато швидше, і тоді ви можете перегнати чоловіків. А ми, чоловіки, маємо з вами триматися стабільності. Стабільності по харчуванню, стабільності по підтримці нашої форми, по якомусь фізичному показнику, так, для того, щоб ментально себе підтримувати. І пам'ятайте, для чоловіка стабільність своєрідна в харчуванні, вона приводить до такого застою. Так? Нам потрібно деколи викидати себе з, як то кажуть, теплої води в холодну. Я був радий, якщо вам сподобалось це відео, поширте його, будь ласка, тим людям, які зараз, можливо, бачили, можливо, не знали цю інформацію, можливо, десь давно чули і потребують її повторення, щоб вони зробили крок, правильний крок до своєї трансформації, до свого тіла, мрії, які вони хочуть. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити, як то кажуть, дзвіночок, щоб вам приходили самі перші свіжі відео. Будьте першими. Дякую за увагу, з вами був Ростислав Романів, тренер-дієтолог з Євроліцензією. Па-па!